Знижки дзвонять день. Першиво Ярич Марія Класична зі знижкою до 15%. Купуйте у сільпо та на shop.sylpo.ua. Колоплан Тау. Колоплан Тау. Від застою в жовч. Колоплан Тау з екстрактом артишоку, аміна та жовчною кислотами. Сприяє нормалізації моторики жовчного міхура та покращує текучість жовчі. І в аптеках є. Колоплан Тау. Від застою в жовчі. Піквік створює теплі моменти єдності. У Київстар Контракт ти можеш дзвонити навіть коли на балансі нуль. На випадок, коли попросив дівчину поповнити рахунок. А вона сестру, сестра кота, а кіт, а я забув. Переходь на контракт, щоб нуль на балансі не застав зненацька. Підключай у додатку «Мій Київстар». Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембрано-стабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Від Фармак. Відпочиваєш на воді? Не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. Кожен з нас наближає перемогу. Сьогодні три голоса, потреба кольця. Дві історії, все врятовано, чиє життя. Ми не втомлюємося боротися за нашу волю та свободу. Здається, но поки серце б'ється, моя країна б'ється. Ми знаємо, що з Україною зараз весь світ. І ми пишаємося тим, що ми українці. Музика, яка додає сил та віри в перемогу. В чарті «Своє рідне» у будні рівно о 20-й на М1. Особливий витвір зі Львова. Ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі. Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу, у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни.